були запитання. Начальник відділення, полковник. Дуже приємно, пане Володимире. Академік медичних наук, генерал майор ставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Як ви, хлопці? Та не хорошо. Нормально? Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5 числа. Ні, 6, мабуть. 6. Под Ростомелем? Міна. Під Ірпінем. Чим можемо допомогти? Стоять, персонал отлично. Да. Заботяться. Супер. Почала готувати на стіл, тримати будемо і за перемогу, і за мир. Теж нас дуже поважає. Дякую. Дякую. Указом Президента України за мужність, самовіддані дії, воєнної захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присязі, нагороджено медаллю за військову службу України. Дякую вам. Одужуйте. Сил вам, ви молодці. Заради вас і на ваших плечах все це. Це найголовніше. Старший солдат, Петрович, Богдан Віталійович, дуже Поправляем? Поправляйте обязательно. Это важно. Входженням грудних відділів презумка, був гемопневмоторакс, хеморагічний. Добре. Зонди, які в носі стоять, їх помаленьку треба зразу не можна. Ну, поборемося, виходимо. Ви молодці. Зробимося. Героїзм. Як? Слабкість поки що, да? І ще один раз.